в руках два інструменти. Це обичний блок-флейта. У мене в руках два інструменти. Це звичайна блок-флейта та казу. Вважається дитячим інструментом. Ці інструменти, а ще й губна гармошка, вони сприяють розвитку дихання. Це дуже важливо, адже від цього залежить краса мовлення, майбутнє здоров'я дихальної системи, як будуть розвиватися м'язи. До того ж, від цього залежить, як надалі у дитини складатимуться відносини, в принципі, із духовими інструментами. Це впливає на подальшу музичну діяльність. Із самого початку можна запропонувати блок-флейту. Інструмент цей дуже простий, все дуже логічно. Є певні казки, які допомагають засвоїти навички гри на цьому інструменті. Наприклад, як навчити закривати отвори, щоб змінювався звук. Є така казка, що росло чарівне дерево, і в ньому жили птахи. От птахи прилітали і дверцята свої закривали. І перший птах сідає і співає. Потім другий, третій і так далі за аналогією, поки не стануть усі пальчики на свої місця. Деякі ідеї мені підказали самі діти. Наприклад, якщо погано закрити отвір, то на пальці не залишається сліду. А якщо залишається слід, то пташка знесла яєчка. Другий інструмент – казу. Унікальний інструмент тим, що в нього треба співати. Тобто дитина не просто дме, а ще й розвиває свій слух. Можна запропонувати дитині поімпровізувати на цьому інструменті.